Гранітна майстерня Юрія Кравчука. Місто Рівне, вулиця Князя Романа, 4. Прикраси, гроші, мобільні телефони, фотоапарати, побутова техніка – саме такі цінності виносили злочинці з рівненських квартир. На вулиці Київській їх затримали на гарячому. Було затримано жителя Київської області, міста Фастів і уродженця Республіки Молдова, які скоїли низку квартирних крадіжок в нас на території міста, зокрема на території інших областей – це Тернопільської, Чернівецької і інших сусідніх областей. До помешкань злодії проникали шляхом злому серцевини замка або підбору ключів. Викрадали гроші та золоті вироби. Вже відомо про їх причетність до 4 квартирних крадіжок у Рівному. Вилучено знаряддя вчинення злочинів та викрадені речі. Зловмисники діяли зухвало в густонаселених районах міст в денний час доби. Одному із злочинців 27 років, іншому 30. Люди затримані. Квартирні крадіжки – це найпоширеніший злочин як у Рівному, так і в області. Кілька порад, як вберегти своє помешкання від злодіїв, дають міліціонери. Скористатися допомогою служби охорони або, власне кажу, квартиру, помешкання залишати без нагляду. Дуже багато крадіжок, знову ж, які вчиняються шляхом відкриття пластикових вікон, не тільки через вхідні двері. Тому тут, повстановивши міцні двері вхідні, не є гарантія, що людина не скористається, яка має, виношує намір корисливий проникнути в помешкання і вчинить відповідну крадіжку. Надійні вікна, двері, грати, сигналізація – це найдієвіше, за словами правоохоронців. Якщо загубили ключі від вхідних дверей, негайно поміняйте замок. Не будьте байдужими, посильте пильність і подбайте про власну безпеку.